Вітаю, друзі! Соковита з хрусткою скоринкою, відбивна, швидко засмажена на сковорідці, нікого не може залишити байдужим. Куряче філе нарізаю на відбивні і добре відбиваю молотком з обох сторін. До яєчної суміші додаю чорний молотий перець. Додаю куркуму. Для того, щоб курячі відбивні вийшли соковитими з красивою рум'яною скоринкою, я спочатку їх обвалюю в панірувальних сухарях, а потім в яєчній суміші. Викладаю відбивні на розігріту сковорідку з рослинною олією. Підсмажую відбивні з кожного боку приблизно по 3-4 хвилини до рум'яної скоринки. Для того, щоб відбивні вийшли дуже соковитими, солю їх наприкінці обсмажування. Курячі відбивні готові. Вони виходять дуже ароматними, соковитими та ніжними. Сьогодні приготую легкий, весняний, простий та дуже смачний салат. Цей салат з пекінської капусти дуже популярний, а все тому, що така капуста смачніша та м'якша, ніж білокачанна. Свіжу пекінську капусту тоненько нарізаю і додаю до салатнику. Додаю мілко подрібнену зелену цибулю. Нарізаний кубиками огірок додає свіжості і соковитості салату. Додаю натертий м'який сир моцарела. Додаю сіль за смаком. Заправляю салат майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат з пекінської капусти і огірком – просто знахідка для швидкого, а головне – корисного перекусу. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!